Тому що справді країна потребує дуже багатьох реформ і дуже радикальних рішень. Компроміс, конструктив, консенсус – такі слова вживали вчора новообрані депутати Верховної Ради, обговорюючи перший день своєї роботи. Справді, вдалий старт – це вже половина успіху, але попереду ще треба… вчора депутати врешті показали те, що можуть організуватися і можуть працювати, коли хочуть, лиш би це бажання і цей конструктив залишився і надалі. Чи захочуть парламентарі і далі приймати рішення злагоджено, ефективно, разом, так як це показали вчора? Ми спробуємо сьогодні проговорити з гостями нашої програми. Я з приємністю вам їх представляю. Це Олексій Скрипник, народний депутат України. Віталій Загайний, голова громадської організації «Центр громадських ініціатив». Ігор Осташ, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Канаді 2006-2011 років. Богдан Дубневич, народний депутат України, і Іван Попович, громадський активіст, представник громадського сектору Львівщини. Насамперед, я вітаю вас, панове депутати, з тим, що ви вже приступили до нової роботи. Попереду важка, нелегка праця. Розумію, що не варто, напевно, питати про ті емоції, які ви відчували вчора в перший день в парламенті, тому що ви, очевидно, дуже добре зважили всі свої майбутні кроки і це рішення прийняли також добре подумавши. Але чи бачите ви перспективу і чи вже тепер, після першого дня, є якісь відчуття, що справді вдасться щось зробити, змінити і така робота, як вчора, буде продовжуватися? Якщо ви пам'ятаєте, я приходив десь скільки, приблизно місяць назад, і моє було бачення, що цей парламент буде зовсім інакше. І я бачу, що з того, що відбувається, що так і є. Так? Тобто, фактично, нам за один день далося голосування прийняти ті речі, які зазвичай в українському парламенті робилися місяцями. Для того є це коротке голосування декілька факторів. Перше, це той факт, що ми всі є в війні. Це всі прекрасно розуміють. Друге, то, що на більше ніж 50% є оновлення парламенту. Дуже багато прийшло нових облич. І ті нові обличчя, вони розуміють, ті люди розуміють, чому вони прийшли в парламент і що треба робити. Тому, власне, була дуже швидко сформована коаліція. Був написаний достатньо якісний документ коаліційної угоди, особливо технічна його частина. І були проголосовані дві найважливіші фігури в українській державі. Директор фактично парламенту і директор уряду, так, крім президента. І це все фактично три гілки влади дійшли достатньо серйозне порозуміння. І та фотографія, яка обійшла всі газети, весь світ, це є достатньо важлива фотографія. Вона була дуже емоційна, спонтанна. Маю підозру, що навряд чи готувалася, але було дуже позитивно. Я хочу ще додати свого колегу, що ще було дечого багато історичного. Перший раз в українському парламенті немає комуняків. Справді, цей парламент в тому теж особливий. І є така мала горстка представників партії регіонів, що вони абсолютно не мають ніякого впливу, ні на ніяке абсолютно рішення. Ми маємо певну кількість молодих людей до 35 років. Ми маємо в парламенті активних учасників Майдану, учасників АТО. І зараз цим голосуванням за скіпера, за прем'єр-міністра, парламент це показав, що він хоче і має працювати, бо немає абсолютно другого, виходу. І нам нічого не мішає, правильно сказав мій колега. Була опублікована коаліційна угода, відкрито формувалась коаліція, всі мали час з ним ознайомитися, вже все розписано, з 2 грудня починає працювати парламент по розписаному, по пунктах, формуються ще комітети і так далі, підкомітети, і все вперед. Ми зараз спробуємо вже детальніше проговорити всі ті реформи, які найважливіші, які законопроекти будуть розглядатися в першу чергу. Пане Ігорю, ви з середини знаєте діяльність парламенту дуже добре. Яка ваша оцінка цього парламенту нового скликання? Як ви прогнозуєте його роботу? Звичайно, я погоджуюся з колегами, тому що дійсно багато перше, всього перше. І найголовніше, що дійсно насправді нарешті ми маємо народний парламент. Так.
І я хотів би сказати, що для мене зараз навіть більш важливе буде слово громадянського суспільства. Бо парламент зараз повинен розуміти, що він фактично буде працювати в нових умовах. Не тільки АТО, не тільки війна, але в першу чергу він буде працювати під пильним оком громадянського суспільства. І от для мене, очевидно, це буде перше випробування буде наступного тижня. Тому що закономірно, що дуже легко прийшли перші призначення. Дві найбільші фракції поділили перші два пости. Це нормально. Але далі будуть міністерські пости, далі будуть голови комітетів. І очевидно, що набагато складніше тут знаходити консенсус. Я думаю, що це перше випробування буде вже, скажімо так, у вівторок. І я дуже сподіваюся, що вони пройдуть його з честю. Хоча вже зараз серед кандидатів на пости міністрів я бачу багато людей, які пов'язані з певними корупційними схемами, які пов'язані з минулим. Тому будемо сподіватися, що громадянське суспільство буде не дрімати. Тобто є все-таки загроза, що ця система ще захоче поглинути і цей парламент? Звичайно. Я розумію так, що ми ж зараз не зробили повний крок вперед, повне очищення, тому що, на жаль, попередня Верховна Рада не дала нам цього, не дала закону про вибори з відкритими списками, що є надзвичайно важливим. Тобто ми зробили маленький крок, але ми не зробили повного кроку. Я думаю, що, очевидно, цей парламент ще буде частину перехідний, тому що після того, як він прийме закон про нові вибори, очевидно, наступний парламент з відкритими списками може бути вже оновлений настільки, наскільки це потребує суспільство. На сьогодні це лише перший крок. Я надам слово своєму колезі Роману Смоляру. Він теж має певну добірку інформації про вчорашній день. Дякую, Зоряно, вітаю всіх. Справді, цього тижня розпочалась, скажімо, нова сторінка в суспільно-політичному житті нашої держави. Верховна Рада восьмого скликання таки зібралася, ми всі радіємо цьому. Про те, як відбувалося перше засідання, також про цифри і про нові призначення, пропоную переглянути сюжет. Майже місяць знадобився новим обранцям, щоб розпочати роботу. 27 листопада відбулось перше засідання Верховної Ради восьмого скликання. Народні депутати, серед яких 236 новачків, у перший день вже встигли сформувати коаліцію, обрати спікера та прем'єр-міністра. В парламентську більшість об'єднались 5 фракцій, а це 302 народні депутати. Як і прогнозувалось, новим спікером став Володимир Гройсман. Хочу сказати абсолютно твердо, спільно з вами, якщо буде ваша довіра, як голова Верховної Ради, зроблю все для того, щоб Україна була успішною, європейською, процвітаючою країною. Слава Україні! Кабінет міністрів теж не залишився без голови. Президент представив кандидатуру старого нового прем'єр-міністра Арсенія Яценюка. Обранці ж підтримали. Країна в війні. Люди в біді. І від нас залежить, чи зупинимо ми агресію. Ми стоїмо перед зовнішньою агресією. А саме російська військова навала, яка є не що іншим, як зазиханням на територіальну цілісність і нашу незалежність. Як спроба знищити Україну. Можна воювати з армією. І, напевно, можна армію перемогти. Але не можна ніколи перемогти український народ і українську націю. Вже 2 грудня депутати зберуться, щоб затвердити склад уряду та розподілити комітети. Продовж першого робочого дня нова рада зареєструвала 8 законопроєктів. Чи будуть нові обранці так злагоджено працювати і надалі? Отже, питання прозвучало в нашому сюжеті, ми вже частково його проговорили. Я тільки додам, от ми сьогодні знайшли на Фейсбуку Тараса Березовця, відомого політолога, таку цитату: «Верховна Рада нова, а градус популізму уже зашкалює з першого дня, як і в старій». Чи ви погоджуєтеся з такою думкою? Ми сьогодні будемо багато цитат обговорювати різних людей, але я вважаю, що це все, ну, напевно, потребує обговорення, тому що люди займаються тим самим, кожен, напевно, в своїх домівках, в своїх родинах, тому що час такий. Ми вже надто стали політизованими, нас всіх це цікавить. Я спробую відповісти, можливо, у нас своя версія.
Хотілося б якось так краще зрозуміти, що саме мав Тарас Березовець на увазі. І де він бачить популізм. Да. Да. Напевно, що парламент або будь-який публічний орган, де більше такий багаточисельний, як український парламент, 450, ну, за проєктом, зараз трошки менше. Напевно, тут уникнути популізму взагалі є дуже-дуже складно, але мені здається, все-таки вчорашній день був достатньо продуктивним. Єдине, що додам ще від себе, що, напевно, все-таки проголосували рівно ті рішення, які були готові до голосування. І те, що добре можна відмітити в теперішньому складі парламенту, що принаймні по вчорашньому дню парламент працював в самому скликанні достатньо коротко, невелику кількість часу. Це означає, що вся попередня робота, основна найбільша, найважча ця робота, всі ці домовленості, вони були пророблені достатньо добре, пропрацьовані. І, в принципі, вчора були вони фактично освячені цим голосуванням, яке ми бачили і за голову парламенту, і за голову уряду. І в моїх очікуваннях було ще те, ну я принаймні сподівався, що так само будуть проголосовані і заступники спікера, але я так розумію, що поки що це ще питання дискутується, тобто це те, що стримує. Маємо надію, що 2 числа ми зможемо побачити вже заступників голови Верховної Ради, зможемо побачити вже сформовані комітети на рівні, принаймні на рівні голів. Ми знову ж таки можемо щось стикнутися з ситуацією. Тут є діючі депутати, що голови будуть призначені, але відтерміновано буде призначення перших заступників, заступників. Тобто, а це вже це внутрішній процес. Ні, так це вже обирається в самих комітетах. Так, це вже не є тема для обговорення. А вам вже зрозуміли оці схеми внутрішні? А я не бачу, я не бачу ніяких абсолютно схем. Я бачу, що будуть обиратися людей по їхніх здібностях, тобто професійних людей. Ну, будуть обиратися на голови комітетів. Це є однозначно. Ми ж не можемо говорити, що в аграрному секторі мають обрати цю людину, яка не може відрізнити пшеницю від інжит або наоборот. Ну, це ж буде абсурд, так? Ну, це є зрозуміло. Так само він же ж має бути. І абсолютно є вимога президента, що кожен міністр, перепрошую, і так само він казав це з посмішкою, що кожен голова комітету повинен знати одну іноземну мову. Достатньо неї володіти. Достатньо неї володіти. Я думаю, що якщо говорити про голів комітетів, то парламент тут пішов, як на мене, на жаль, найлегшим шляхом. Збільшенням кількості комітетів. Тому що насправді, ви повинні розуміти, що комітет це також бюджет, це також гроші, додаткові витрати. І мені здається, що тут пішли депутати найлегшим шляхом. Все ж таки треба було домовлятися. І як на мене, можна було спокійно, якщо не вдвічі менше, кількість комітетів визначити. Ну, спершу йшлося про такі пропозиції. Їх на 2 зменшили, їх було 29, залишилося 27. Ну, однаково це дуже багато, як на мене. А це вже сигнал того, що дійсно дуже важко домовляти. Значить, шукають, розширюють предмет торгу і домовленості. Знаєте, я би хотіла, щоб ви мені пояснили, ну, звичайно, це фраза одного із теж новообраних депутатів, яка сказала, що після того, коли вже потрапила туди в парламент, зрозуміла, що розчарування стало ще більшим. Тобто, ви відчуваєтеся в силі, чи є вже певні перепони, відчуваєте, що... Ви знаєте, не все вдасться. Від буфета, я не знаю. І до буфета ще не дійшло. У мене, якщо говорити, якщо серйозно, ну, або з жартом, то найбільший страх в мене від самого будинку, бо там такі катакомби, між якими лазити, і переходи, на яких нічого нема, секретні двері. Тобто я так сидюсь, тобто степ, я в мене хіба боязнь того, що можу десь заблудитися. Але так, розчарування за тих пару голосувань, ну це, знаєте, це такий популізм, який антипопулізм. Тобто сказати якусь ерунду або гадость тільки для того, щоб тебе відзначили, що ти щось сказав. Що ти щось сказав. Так. Бо був замічений. Я думаю, що йшлося, можливо, про якісь кулуарні домовленості, про які не знаємо. Та не було, Боже, ми це. Дивіться, давайте, бо багато таких от речей, які всі очікують, ще раз повторю, от той процес, поки який був, я не можу гарантувати, що далі то, що буде. Але візьмемо коаліційну угоду, так? Був запропонований президентом дуже великий документ, по якому було особливо по перших двох частинах критика. Була технічна частина, по якій провелася сумасшедша робота, в якій ніхто не може дорікнути. Є дуже багато речей, які вдарять по дуже багатьом олігархам і досить боляче вдарять. Є багато змін, принципових змін, які прийняті, так? Так, можна критикувати, не все було зроблено, не весь він рівномірний, але час на той документ був дуже-дуже-дуже стислий. Такий документ має робитися півроку, рік, це занадто ми швидко його зробили, дуже швидко. І ніякі експертні групи не змогли, тобто
відбулася нормальна, дуже серйозна конструктивна робота. Ніхто в той момент про якісь посади або про щось не домовлявся, тому що потрібно було мати документ, на основі якого можна було об'єднуватися. Зараз надзвичайно швидко вибрали ключові посади. Керівник. Зараз іде серйозна робота, обговорення, хто на яких позиціях стоїть з точки зору і в рамках коаліції іде ця робота. Чи треба це виносити? Так, це, напевно, питання до пана Яценюка, винести це на обговорення, ті фігури, які він робить. Але я чесно скажу, я не бачу тут ніде кулуарщини. Просто може просто я неправильно розумію слово, тому просто я лише пожартую, бо насправді до ваших слів додав би ще, що будинок Верховної Ради збудований у 1937 році. Дуже цікаві часи, але разом з тим ми повинні розуміти, що зараз головні виклики, це виклики дійсно, які почнуться з включенням команди олігархів. Ми розуміємо, що і бачимо дуже багатьох депутатів Верховної Ради, які мають певний зв'язок із олігархами, і цього, на жаль, не можна виключити. Друга проблема, ми повинні пам'ятати, що там сидять люди, які голосували 16 січня за закони, є частина, які практично призвели до першої крові, і, очевидно, треба із ними серйозно боротися. Ну і нарешті, вже продовжуючи вашу думку і вашу, треба, очевидно, дійсно, після комуністів все ж таки посвятити, принаймні, запросити туди. Я вам скажу, що на тому місці покропити. Там спочатку сидів рух. Хоча ми зараз, так, знаєте, така ніяна критика, самопомочі, що сіва. Ми посвятимо, ми обов'язково це зробимо. Я вам ще, ви ще забули про одну категорію людей. Я боюся, що нас зараз дивляться глядачі і думають, що абсолютно неважливо, на яких місцях сидіти, коли в країні війна. Десь, напевно, може ці всі дискусії про те, хто де буде сидіти, як це все буде відбуватися, в який день, зрештою, мало бути відкриття. Смішно, якщо я почув цю проблему, знаєте, мені було смішно, я так сміявся, питаюся, чи ти смієшся. Я навіть не знаю, чому вона виникла, пане Олександре. Ну, це, знаєте, можна якийсь жарт. Але якщо продовжити, якщо серйозно, до тих категорій людей, які ви сказали, я ще одну добавлю. Це є ті люди, які пройшли через війну, які втратили дуже багато друзів, і які... Рідних і близьких, так. Близьких, які зараз досить жорстко відносяться до тої попередньої категорії. І, знаєте, я був свідком деяких наших олігархів, які стояли достатньо, я би сказав так, задумливим виразом обличчя. І на тому обличчі не було, досить, я не хочу зараз, знаєте, як ви сказати, дуже детально коментувати, але в мене є підозри, що нас чекає, я скажу так акуратно, дуже конструктивна робота, в тому числі з олігархами. Тому що є люди, яких нема компромісу. Можливо, це і страшно. Можливо, це одна з проблем нашого парламенту, що прийшло багато людей, для яких компроміс є життя і смерть. Так, власне, коли будуть зачеплені інтереси олігархів, чи це не викличе це чвари в Верховній Раді і таким чином її бездіяльність? Я вам скажу, друг, якщо в коаліції сьогодні є 302 депутати, які можуть бути, перепрошую, чвари, є великий запас від і більшості. Я, входячи в приміщення вищого законодавчого органу Верховної Ради, я мав в душі трепет. Я побачив там тих людей, з якими я хотів би обнятися, бо дякуючи ним, ми маємо вільну незалежну Україну, маємо свою державу. Ну, я побачив тих, яких я люто ненавиджу. І вам доведеться з ними працювати. Але це тепер ваші колеги. Але я не вправі це так різко висловлювати, тому що ми повинні кожного запрошувати до співпраці, до плідної роботи. Тому що ми казали, що ми починаємо все, що з білого листка. Ідемо вперед. Україна є в страшній небезпеці. Нема коли надувати, розумієте, щоки і щось про щось говорити. Іване, долучайтеся до нашої розмови. Я, власне, хотіла вам таку тезу запропонувати. От Олег Березюк вчора, львів'янин з трибуни Верховної Ради, дуже гарно висловився про парламентаризм, про необхідність його відновлення в нашій державі, бо ми мали декілька скликань парламенту, але не було... не втілювалися ідеї парламентаризму, і, власне, народ втратив довіру до влади. Як її відновити? Що вам треба, наприклад, для того, вам, молодим людям, я маю на увазі, щоб знову повірити політикам? Дуже багато. Чи сподіваєтеся, власне, на те, що цей парламент восьмого скликання? Почну трошки здалека. По-перше, я почув вислів громадянське суспільство. Ми з паном Віталієм недавно були на лекції спільно. Так? Ми почули, що у нас громадянське суспільство, напевно, що все-таки... Ну, не знаю, коли воно буде, але наразі його в Україні немає. Його треба як будувати. Такого. Його треба будувати. І це дуже складне питання. Щодо фракцій, щодо депутатських об'єднань, мені цікаво, чи
Часто нам прийдеться, щоб у нас Байден приїжджав, щоб ми почали якось активізовуватися і робити якісь реальні вчинки. Тобто у нас іде домовленість, домовленості. Приїхав Байден, сказав: друзі, або ви ці домовленості закриваєте якомога швидше, і ви отримуєте своїх 10 мільярдів наступного року, або, напевно, що не отримуєте. І за одну ніч вирішуються всі питання, хто буде ким, іде і як. Щодо комітетів і Кабінету міністрів, дуже хотілося б побачити, хто це будуть ці люди і саме чому вони заслуговують, чи вони заслуговують на ті посади, на яких вони були. Довіру вернути до Верховної Ради і до депутатів можна тільки якимось вчинками. Я не хочу піднімати питання оцими непопулярними, популярними вчинками. Якщо у вівторок і надалі будуть підніматися основні питання, болючі питання, і вони будуть вирішуватись так само жваво і так само згруповано, як вирішувалося питання прем'єр-міністра і голови Ради, то це буде якраз перший позов для нас, це буде дуже позитивно. Ну і звичайно, що молодь треба якось долучати. Я був там, я там нічого нема, там нічого цікавого, і в Верховній Раді буфет дешевше, ніж студентські, будь-які студентські їдальні, насправді, що глибоко здивувало. Але яким чином долучати, громадські слухання робити, старатися якось об'єднати всіх адекватних людей, тому що насправді я не знаю, як Нам Васильович бачив людей, які хочуть обнятися, яких не хочуть обнятися, але я там бачив і золоті айфони. Так, ми всі читали в інтернеті, хто це таке, хто це така і чому вона там присутня, я цього не розумію. І дуже багато питань щодо козака нашого, славнозвісного. Ну, все-таки позитивна людина, я погоджуюся, але чи вартує він бути там в Верховній Раді? І таких питань дуже багато. Чи воно відсіється? Напевно, що воно з часом якось відсіюється і зробиться якийсь там конкретно робочий орган, який буде приймати рішення. А саме прийом цих рішень буде для нас позитивним якимось таким вогником. І ми зрозуміємо, що це ті люди, яких ми обрали, це тих 450 кращих, і ми їм почнемо довіряти. Тобто ви сподіваєтесь на те, що казав пан Ігор Осташ, що, можливо, вже Верховна Рада 9-го скликання буде такою більш оновленою? Ну, хто знає, як воно буде. Можливо, це буде та сама 8-ма просто відсіяна. Нам для того, щоб 9-та сталося, треба ще пережити хоча б цих півроку. Тобто, а тоді вже можна буде говорити про 9-ту, я не заперечую. Я би лише додав до слів Івана. Насправді, треба чітко озвучити, чому саме приїжджав Байден в Україну. Бо для мене це був досить тривожний дзвіночок. Це не тільки там, як кнут, так, в американській традиції. Насправді, головне питання, яке говорив Байден на зустрічі із президентом, із прем'єром, це було питання корупції. І очевидно, що це для нас тривожний сигнал, і ми вже, очевидно, стоїмо приперті до стінки. Далі вже немає куди. Бо якщо ми говоримо про сильну Україну, яка має дійсно зараз і серйозно протиставити серйозні засліни Росії і отримати дійсно серйозну підтримку Заходу, то у нас є лише один шлях. Ця сильна Україна має бути некорупційною Україною. От на цьому я акцентував також і роботу громадянського суспільства, громадських організацій, тому що насправді я переконаний, що без цього громадянського кнута, очевидно, ми не обійдемося. Я знаю, що ви давно цікавитеся тематикою власне розвитку громадянського суспільства в Україні, і вас зараз особливо турбує, напевно, питання того, що багато громадських активістів перейшли вже працювати політиками. Хто тепер займає цю нішу? Чудова нагода, якраз от ми це питання обговорювали з паном Мирославом Мариновичем, з тим, щоб, ну, по-перше, зараз думати про те, як правильно побудувати взагалі взаємини, тому що дійсно дуже багато громадських активістів під різними політичними брендами зайшли в парламент, і питання, хтось вважає, що утворився певний вакуум в громадянському середовищі, можливо. Хоча, з другого боку, є так само достатньо багато гарних, якісних і професійних людей в громадському середовищі, які можуть підтягнутися до цієї нічі, але поруч з тим, ну, мене більше хвилює питання, як правильно побудувати взаємини тих смішними людьми, які сьогодні від громадянського середовища вже є парламентарами, і тим громадянським середовищем, яке є. Бо очевидно, громадянське середовище тепер є реальною опозицією тим, хто ні, я думаю, що не варто дивитися на це як на опозицію. Ви знаєте, в мене максимально такий конструктивний підхід з тим, щоб ми навпаки будували нормальні взаємини. Якщо ми з попереднім парламентом була проблема, коли він був достатньо відірваний від суспільства, в тому числі від громадського середовища. І що це вилилося, ми всі це знаємо і розуміємо, то зараз, навпаки, є хороша можливість, коли парламентарі будуть досить в хорошому, тісному контакті, в професійному контакті з громадським середовищем, бо справа обрання спікера чи справа обрання голови уряду,
уряду, це більше справа депутатів. Так? А вже справа прийняття законів та обговорення, яке, а те цьому передує обговорення законопроєктів, то тут вже треба думати про те, а як, з якими середовищами громадськими обговорювати це. Бо якщо це буде обговорюватися лише з олігархами, да, їх наближеними до депутатів, чи депутатами наближеними до олігархів, або між самими депутатами, ми дуже скоро скотимося до того, що було в попередньому скликанні. Тобто тут треба навпаки підтягувати громадське середовище. І, на мою думку, люди, які від громадянського середовища зайшли в парламент, це якраз можуть бути ті провідники. Да, то ті, хто забезпечить хорошу якісну комунікацію з громадським середовищем. Бо сьогодні до цих людей є, ну як на мене, якщо так сказати, що є певний рівень, середній рівень довіри до депутата, то до цих, можливо, в громадському середовищі є більший рівень довіри, аніж середній. Ну, знаєте, я можу би доповнив, вони ж не стали гіршими. Ні, так? Без сумніву, вони навпаки отримали додаткові інструменти. І я вам скажу, що у нас зараз іде так жарт, іде обговорення, ми зустрічалися з тими людьми, яких я давно знаю і поважаю, надію, що взаємно. У нас йшла ідея обговорення створення міжфракційного об'єднання гарних людей. Знаєте, так що, тому що там є різні люди. Тобто, розумієте, насправді по дуже багатьох питаннях у нас нема різниці з тими людьми. Ну, можливо, там деякі так є дійсно принципові питання, які розрізняють, наприклад, з Олегом Ляшком, так, але це не є таємниця або ще щось так, це є. Але по більшості питань ми співпадаємо. У нас нема різниці по ключових питаннях, які турбують країну, в тому числі з Ляшком, особливо що стосується війни. І я вам просто приведу один приклад, який для вас, можливо, знаєте, буде таким позитивним дзвіночком. А ви ж пам'ятаєте, за день до того, як почалася ситуація, була з тим з польотами і з дозволом. Ну то, що стосовно того, що був прийнятий наказ, який тільки мав міг літати в Україні. Ця ситуація. Ви подивіться, який піднявся шум, і наскільки піднялася реакція. Я просто боюся казати, наскільки у нас була реакція всередині фракції. Тобто уряд настільки перепугався, ті люди, які зробили, настільки були перепугані, що наступного дня відмінили. Тут же порвали би просто миттєво. Це, от, тобто, бачите, навіть деколи не треба уряд нічого робити парламенту, тому що реакція була настільки сумасшедша, неочікувана. Тобто, і я думаю, що це такий для дуже багатьох людей буде гарним дзвіночком. Хлопці, жартувати не можна. Так, в країні війна. Жартувати не можна. Не можна жартувати. І зараз саме головне питання, ключове питання, питання бюджету. Ще раз кажу ту цифру, яку я казав перед місяць назад. У нас 53% тратиться на утримання держави, самої себе. Такого нема ніде. Ми повинні відкинути популізм, як це не буде сумно. Так, нас будуть сварити, так, нас ніхто не буде любити, бо багато треба буде поскорочувати, позвільняти, а нема виходу. Так, я можу додати, дійсно, ситуація в авіації якраз показала оцю корупційну складову. І, очевидно, дуже важливо, хто стане міністром інфраструктури. Бо насправді сьогоднішній голова Державіаслужби не є авіатором, наприклад. І ясно, що він представляє тільки одну фінансово-промислову групу. Слухайте, а дипломати? Одну компанію мав. Ви візьміть дипломати, які... Слухайте, це ж просто жуть. Консул в Сан-Франциско, який читає з папірця на англійській мові на рівні дитини другого класу. Ну, про що ми говоримо? Про те, що не закриті половина дипломатичних речей і нам навіть з інформаційною війною нема з ким боротися. Це ж це просто... Знаєте, я би сказав, що сьогодні діюча Верховна Рада має наступне завдання. Перше. Закінчення війни на сході України перемогою України. Це є однозначно. Прискорення реформ. Це є однозначно. Люстрація закінчення. Це є однозначно. Тут же зміни до Конституції про місцеве самоврядування і реформа. Після цього ця Верховна Рада має бути розпущена, і наступна Верховна Рада має працювати, має обиратися. Можна доповнення? Так, прошу. Ну, це моя думка. На мільйон процентів погоджуюсь. Я думаю, що ви погодитесь з тим, що я доповнюю, щоб вирвати користь на тих наших колег, недоторканність депутатів і бюджет.
дві речі. Але не тільки депутатів. Так. Давайте ми почнемо. Суддів, президента, прокурорів і всього, перепрошую, остального. Давайте ми суспільство виведемо на рівність. На рівність. Тому що якщо би прошли депутати, я маю на увазі, які би не мали недоторкості, чи вони би могли від мінтів виривати наших майданців з прокуратури, з суду, з лікарень і так далі, і так далі, і так далі. Тому, якщо відмінити, то відмінити, прошу абсолютно всіх. В законі про люстрацію лише один недолік. Не можна люструвати народних депутатів України. От я думаю, що тут оце, цю норму бажано відмінити. Тоді, очевидно, ми просунемося ще далі. Бачите, там був аргумент, між іншим, європейський. Я не думаю, особисто не боюся люстрації. Був аргумент, що є серія, що депутатів люструє народ виборами. Так. Зараз і доповнення до того, щоб уточнити просто. Це якщо будуть відкриті списки, то буде люструвати. Це то буде та сама люстрація. Доповнення з точки зору не було б фактично тої бойні, яка сталася в Небесній Сотні з президентом, якби був нормальний закон про імпічмент. Тобто президент все-таки це президент, але повинен бути баланс і противаги. Якщо б вони були, був би нормальний закон про імпічмент, так. І тоді б багато тих речей, які у нас сталися минулого року, їх би не було. Ви знаєте, я тримаю перед собою порядок денний реанімаційного пакету реформ для першого місяця роботи Верховної Ради. Я хочу, щоб ми конкретніше на цих запропонованих громадськими активістами реформах зупинилися. На завершення цього блоку хочу почути ще думку власне молодого представника громадського суспільства. Чи ви погоджуєтеся з Віталієм Загайним в тому, що власне молоді представники громадського суспільства будуть тими місточками з депутатами? Погоджуюсь, але є один нюанс. Поясню зараз, чому. Тобто, перше, чи ви впевнені в тому, депутатів, що до вашої думки будуть дослухатися політики? Впевнені, але є нюанс. Знову ж таки повторюю. В нас зараз на прикладі Львова і Львівської області маємо таку дуже некрасиву ситуацію, коли якась громадська організація чи там за безпеку руху чи ще щось активно діє, а потім продає себе і продається і підставляється під певного кандидата, якого потім хоче виставити на керівну посаду. Якщо в громадських радах будуть присутні люди не підібрані і не підкуплені, а все-таки це якось буде об'єднання дійсно тих, хто там повинен бути, тоді це щось може бути. А якщо це буде просто громадське об'єднання, які розкрутилися в соціальних мережах, зробили добрі справи, а потім злилися, ну я не приховую цього слова, просто злилися під якогось майбутнього керівника і сказали, що ми за нього, ви ж наш пам'ятаєте, які ми були класні, як ми вас захищали. Сьогодні це буде велика корупція, якщо я йому пожму руку, тому що фантастична річ. Я просто боявся про це, я боявся про це говорити, тому що я по роботі по коаліційній угоді бачив от власне, що дуже часто з'являються такі от псевдоексперти, які насправді набагато більше підлаштовані під олігархів, ніж депутати. І ти, вроді би, мусиш їх слухати, хоча насправді там настільки вираження інтересів конкретних людей або конкретних фінансових груп. І оце є, тобто ми ростемо не тільки з цієї сторони, а з точки зору громадянського суспільства. Може, на маленька реприза. Так само, прошу, так. Подивіться на мене, який олігарх? Міні-магнатик. Достатньо, розумієте? Ну, тобто, ми говоримо про студентів, про молодий колектив. Не потрібно олігархів. Міні-магнатик, який просто прикормить і все. О. Я хочу лише додати, для мене було великим розчаруванням, що якраз представники, найяскравіші представники громадянського суспільства, замість того, щоб піти окремою силою до парламенту, тобто створити нову політичну силу, на жаль, вони розчинилися. І так само, як і бійці АТО, скажімо, і журналісти, вони розчинилися в старих політичних силах. І насправді це дуже серйозно знизило цю нову політичну складову парламенту. І обіцяли створити внутрішню міжпарламентську. На щастя, принаймні буде якась міжфракційна група. Я думаю, і це... ми вже створили цю групу «Львівщина», де підписалися на сьогодні 11 депутатів, хоча в нас є набагато більше. Ще не всі підписались. Ну, ви знаєте, може десь був такий короткий час, бо це обираємо і прем'єр-міністра, і цього, але вже посил до цього пішов. Посил до і будуть запропоновані всім львів'янам, незважаючи де, в якій партії, чи в якому блоці вони пропонують. Ми можемо робити навіть об'єднання Пустомитівський район. Ми об'єднання депутатів Львівщини вже мали в 2012 році. Не можу сказати, що воно було таким ефективним для області, чи вдалося стільки пролобіювати. Можливо, часу цих парламентарів було мало. Якщо проаналізувати поступлення фінансів, то це воно дало свій, перепрошую, результат. Може, воно не так винесено на обговорення і не так ознайомлено, але воно дало свій абсолютний результат.
я знаю по Постолицькому, я знаю по самому Львові, по області, воно дало свій результат. Віталію. Я дуже коротко хотів просто реплікою відреагувати на сказане Іваном. То треба розуміти, що функції громадських організацій вони мають бути дуже чітко визначені. Вони, зрештою, є визначені. І не функція, не завдання громадських організацій займатися лобінгом кадрових призначень. Швидше за все, в таких випадках, коли мова йде про кадри, громадські організації займають позицію, кого не можна призначити, але вони не мають вказувати, кого треба призначати. Це справа фахівців, справа, зрештою, якщо це там міський голова призначає начальника управління, це його відповідальність і його справа. Громадський сектор може вказати на те, що от такі там така-то група осіб або такий перелік осіб чи особа недостойна в зв'язку з тим і тим, аргументуючи. Можливо, це. Молоді люди сподіваються, що громадський сектор буде тим соціальним ліфтом, через який вони теж зможуть долучитися. Ну, громадський сектор, напевно, є цим соціальним ліфтом. Ліфтом? Ні, зачекайте. Ну, напевно, він такий є. Це не урядові організації, чи я навіть люди, які. Але ви знаєте, скільки у нас громадських секторів зараз у Львові. По Майдану Львівському. У нас 5 різних секторів, які 5 збираються. Іван, я спробую відповісти. Реально він є цим соціальним ліфтом. Бо дивіться, там Ганна Гопко, яка була там одним з ініціаторів РПРу, та сьогодні депутат Верховної Ради, власне, завдяки тому, що вона мала активну громадську позицію. Це вам соціальний ліфт. Чи там, ну, Шабунін не став депутатом, але Тобто це має Світлана працювати і надалі, завіщу, щоб так, молоді так, люди, розумні і активні, мали можливість. А відносно того, що громадські активісти мали, ну, спробу, да? Спроба була, це я знаю точно, да? Створити свою політичну силу. Ну, можливо, трошки ще бракує досвіду такого політичного і партійної діяльності, да? Бо десь понадіялися на власні сили, на те, що спробуємо йти окремими колонами і, в принципі, зайдемо у Верховну Раду ось таким чином. Да, і ну, це призвело до того, до чого призвело. Треба. Але я не вважаю погане, що вони влилися і в, ну, в сталі, да, в постійні такі в крупні політичні об'єднання, як це, наприклад, Блок Петра Порошенка чи Народний фронт. Я, ну, як на мене, вони збагатили своєю участю в цій політиці. Але багато людей таки читали. Я вискажу своє. Обов'язково громадські організації повинні запропонувати чи вимагати депутатам Верховної Ради місцевим на зустрічі і обговорення певних питань. Ваше діло є запропонувати. Так. Ну, але ми знаємо друге, що ви правильно сказали, що на Майдані стільки утворилося, що ми можемо сказати про певні феї, які утворюються, йдуть десь, ставлять своїх директорів, ще щось. Ну, сьогодні час це такий складний, що багато. Я, знаєте, от сьогодні прилетів, і я об'їжджаю місто, об'їжджаю район, і я бачу машини з номерними знаками певних добровольчих батальйонів. Я перепрошую. Я глибоко поважаю всіх. Але добровольчі батальйони у Львові, мені видається, їх немає. Має їхати автомобіль з певними номерними знаками. Я це розумію, так? Я це так розумію. Ну, все, ще на відповідь. Ми перегнали вже два автомобілі і відправили на схід. Чому там такі номери? Тому що це реєстрація європейська і нам... Молодичу, чи на схід? На схід. А тепер я вам поясню іншу нюанс. Але коли до нас приїхали ще одні люди з одного батальйону, якого я називати не буду, і кажуть, поможіть нам купити, тобто ми збираємо зараз кошти, ми щось робимо. І я кажу, ви знаєте, хлопці, чим зможемо, поможемо, але поки що нема грошей. А якщо ми на обмін, ми вам дві гранати, а ви нам поможете. Я з голову. Ну, насправді, навіть такі нюанси. Ми не про це говоримо. Ми говоримо до дотримання законодавства. Якщо навіть цей автомобіль є під номерами любої держави, хай вона буде з тими номерами. Тому що ми це, перепрошую, розуміємо. І будь-який даїшник, який зупинить, йому можна це пояснити. На завершення теми про соціальні ліфти. Ви розумієте, про що я говорю, так? Розумію, але я пояснив, чому нам так видає. На завершення теми про соціальні ліфти. Дійсно, чому, власне, багато представників громадських організацій потрапило в парламент під різними соусами? Думаю, причина дуже проста. Це умови виборчої кампанії. І більшість з них говорили мені лише про одне – відсутність фінансування. Так. І тому ось в чому наша велика біда. Так. Дійсно, коли ти оцінюєш сумами, скільки витрачено на виборчі кампанії, звичайно, громадські активісти не можуть ще грати таку серйозну роль в виборчих кампаніях. Сподіваюся, що наступна кампанія буде трошечки інша. Дякую вам за цю розмову. Зараз, після того, що нам розкаже Роман Смоляр, ми продовжимо обговорювати ще інші важливі питання. Так, я знайшов декілька важливих новин, зокрема про роботу Верховної Ради, те, що у Раді зареєстрували законопроект про членство в НАТО. Законопроект вніс член фракції блоку партії Петра Порошенка Тарас Батенко. В документі
пропонується виключити із закону про засади внутрішньої і зовнішньої політики пункт про те, що Україна є позаблоковою країною. Також майже синхронно з українським парламентом відновив роботу польський парламент з приводу питання угоди про асоціацію з Україною. Відтак, 28 листопада, тобто сьогодні, польський парламент ратифікував угоду про асоціацію. За цей закон проголосувало 427 депутатів, лише один був проти. І маю ще одну таку важливу новину, що новий єврокомісар з питань сусідства їздитиме в Україну щоквартально. Йоганнес Ган планує відвідувати Україну кожні 3 місяці впродовж 5 наступних років. Він каже: «Я вирішив приїздити сюди щонайменше раз на квартал, щоб на власні очі побачити впровадження реформ». Нагадаю, що 27-28 листопада він, власне, перебуває з візитом в Україні. Як ви думаєте, це така контролююча місія, чи це все-таки політики з-за кордону бачать перспективу в наших реформах і хочуть на власні очі бачити, як це відбувається, як зростає країна? І перше, і друге, значно, тому що насправді треба контролювати, звичайно, але і треба допомагати Україні. Я додав би лише до цього, що дійсно пішла злива ратифікації, і шведи, і угорці, і поляки. Це означає, що є позитив, що є віра в український парламент і в українське суспільство. І також позитив в тому, що дійсно внесено законопроект Батенка, до речі, нашого земляка. Я думаю, що такий же проект буде внесено від фракцій, інших фракцій. Батьківщина, знаю, про це дуже багато говорить. Бо насправді треба відмінити цей абсолютно незрозумілий юридичний статус, який називається позаблоковим статусом. І Україна насправді на сьогодні не може бути позаблоковою державою. Бо для того, щоб бути поза блоку держави, треба бути принаймні такою багато, як Швейцарія чи Австрія. У нас немає такої можливості, нам потрібна парасолька. Але, знову ж таки, хочу сказати, що шлях буде дуже довгим, тому що, насправді, від надання тільки першої ступені, тобто членства, до членства буде дуже довгий шлях, і треба розуміти, що це буде 5-6 років. Про це і казав і президент. Так. Ви знаєте, дивлюсь на завдання від реанімаційного пакету, їх тут 11 таких основних. Утворити конституційну комісію, де половина складу буде представлена експертами галузі, прийняти зміни до законів про Кабінет міністрів, про центральні органи влади, прийняти законопроект про добровільне об'єднання територіальних громад. Це лише перші 3 пункти, я так будемо вважати, можливо, це одні з найважливіших, хоча далі йдеться і про судоустрій, і про закон про відкритість публічних коштів, всеукраїнський референдум і вибори народних депутатів. Скажіть, будь ласка, так багато говорилося в країні і за останніх півроку, зокрема, про реформу адміністративно-територіального устрою країни. Чи буде вона впроваджуватися вже тепер? Деякі експерти прогнозують, що це буде ледь не з 1 січня. Яка ваша думка? Чи, власне, оці всі закони є підготовкою для того, що будуть зміни і в бюджетній політиці, і децентралізація, якої ми всі чекаємо? Бачите, у нас зараз є велике протиріччя, яке полягає в тому, знаєте, як там... Таке замкнене такого, чому дурні, бо бідні, чому бідні, бо дурні. Чому треба спочатку прийняти бюджет, бо це дуже важливо, наближується наступний рік. І треба одночасно поміняти цей бюджет, зробити таким, щоб дати більше грошей в громади. А для того, щоб дати більше грошей в громади, треба поміняти структуру розподілу бюджету і дати більше грошей в громади. І ми зав'язані отакі от коло, яке треба одночасно і вирішувати і ту, і другу проблему. Це є надзвичайно величезна власна проблема, яка полягає, що нам потрібно розібратися, яким чином децентралізацію провести. Так? Тому що так само буде зло, якщо ми замість одного царя Януковича зробимо там 25 царів маленьких князьків, локальних. Так? Нам треба подумати, яким чином зробити ці всі речі. І це не є проста річ. І я зараз, знаєте, за що переживаю більше всього? У нас зараз така трошки істерика з прийняттям законів. Давайте приймемо все. Отам, давайте. А ніхто не подумав, що дуже багато за тими речами стоїть важливою кропіткою роботи. І так, є дійсно військова ситуація. Так є, але я все-таки вважаю, що якщо вибирати між якістю законів і швидкістю, давайте все-таки в деяких речах ми будемо трошки акуратнішими. Спокійнішими. Ви знаєте, в мене є записана вчорашня розмова з паном Юрієм Ганущаком, це депутат Верховної Ради попередніх скликань, також експерт в галузі адміністративно-територіальної реформи. Я буквально одну хвилинку таку тезу для нашої розмови пропоную вам зараз послухати.
що ми не реформували адмінтерустрій, стало тепер питанням безпеки держави. Воно здається дивно, правильно? Але я нагадаю одну дуже невеличку таку історію. У 1806 році Наполеон зробив реформу адмінтерустрою у Франції. І замість регіонів, які за означенням є бунтівними, тому що вони були колись окремими князівствами, він зробив 96 департаментів. Тобто він поділив державу з 25 регіонів на 96 департаментів. Поставив там своїх представників. І цим самим він основні місця прийняття рішень укріпив в частині проведення політики держави, але при цьому спокуси стати окремою державою різко поубавилися. Пан Юрій Ганущак стверджує, що це чи не найважливіша реформа, і, до речі, він називає її, тобто за статистикою в країнах, в яких вона проводилась, вона була найбільш бажаною для населення, найкраще сприймалася людьми. Ну, на жаль, у нас дещо інша ситуація, тому що насправді ми вже вдруге підходимо до цієї реформи. Я пригадую, вже була готова практично реформа. Безсмертний вже презентував її. Пригадуєте, його навіть виганяли з його рідних сіл. І як суспільство це була така ситуація. На жаль, дійсно. Причому ідея була, ідеологія була правильна. Ми брали за основу польський досвід укрупнення місцевих громад і так далі, і так далі. На жаль, тоді суспільство це не сприйняло, і політики також, на жаль, не сприйняли. Сьогодні ми знову ж таки приперті до стінки, але треба правду сказати. Ми вже втратили один рік, тому що бюджетна система нам не дозволить наступного року міняти щось. Тут це означає, що наш... Очевидно, треба буде протягом наступного року досить ґрунтовно, не поспішаючи, все ж таки провести цю реформу, бо вона насправді є однією з ключових. А якщо вже говорити взагалі про реформи, то тут, очевидно, для нас незоране поле. Я б хотів додати просто з приводу адмінтерреформи. Без сумніву, що адмінтерреформа, треба орієнтуватися, має бути впроваджена в 2015 році. Більше того, ми все-таки суспільство чекає і місцевих виборів у 2015 році, згідно Конституції. Закону, тобто це чергові вибори, які мали би відбуватися в жовтні. Це якраз є той час, за який потрібно було б впровадити реформу. І знову ж таки, реформа передбачає так само внесення до бюджетного кодексу з тим, щоб правильно перерозподілити те, про що ви говорили, перерозподілити надходження, те, що залишатиметься в центральному бюджеті, що будуть отримувати місцеві територіальні громади. Напрацювання експертні сьогодні в частині підготовки адмінтерреформи є досить значні. Так, за основу взято польський досвід. Ось єдине, що зараз ми, що в якому ситуацію отримали, людина-провідник цієї реформи, там в новому уряді, це пан Гройсман, зараз очолив парламент, можливо, це на краще. Я буду сподіватися, що закон, це на краще, да. Тобто він же, тобто в темі, розумієте, йому буде легше це робити. Це, да. Так, тобто тут питання тільки стоїть зараз за тим, а хто ж власне обійме посаду міністра регіонального розвитку, який, в принципі, відповідає за впровадження цієї реформи. Але що стосується напрацювань експертних, в цій частині вони є достатньо добре пропрацьовані, бо, знову ж таки, те, що ви згадували, пане Ігор, не вперше вже ми підходимо до цієї теми, це третя спроба, насправді, навіть не друга. Перша була тоді, що ви згадували, віце-прем'єра у 2005 році, пізніше були безсмертного, так. Пізніше були напрацювання 8-9 рік, коли міністерство очолював Куйбіда. Ось, і, власне, якраз тоді під його орудою, як міністром, працював заступником міністра Ткачук, директором департаменту Юрій Ганущак, який зараз залишається в цій обоймі, в принципі, є радниками, Ткачук є радником Гройсмана, ну, до моменту, поки він був міністром і віце-прем'єр-міністром. Тобто тут значні речі є. Питання зараз є важливе за тим, щоб політики не знову таки не почали знаходити приводи для того, щоб відтерміновувати це. Бо насправді виглядає так, що реформу, всі необхідні законодавчі акти можуть зараз вже бути прийняті. Вони зараз є в стадії проєктів. Ось з тим, щоб вступити в дію з 1 січня 2016 року. Тоді, коли і бюджет буде до цього теж готовий, тобто, і коли, зрештою, нові вибори у жовтні 2015 року, вибори місцевих рад будуть проведені вже, в принципі, на новій територіальній основі. Так, ось що теж важливо. Просто це те, що треба просто врахувати. Цього уникнути є неможливо. Але, знову ж таки, коли ми говоримо зараз про місцеву, про адмінтерреформу, повертаємося до питання нового поділу громад, знову ж таки, виникає питання і нового закону про вибори місцевих рад. І я би дуже хотів, і користуючись нагодою, звертаюся до діючих депутатів, те, що не вдалося зробити цього року з обранням парламенту, маю на увазі обирати парламент за новими правилами, потрібно все-таки спробувати реалізувати з обранням місцевих територіальних, місцевих представницьких органів, з тим, щоб ми все-таки мали якісний закон по обранню місцевих рад.
скористалися ним в 2015 році. Тому що це все ми мусимо в комплексі просто дивитися на це. Плюс ще точно? Податкова реформа, плюс я багато собі, що 16. Я собі дозволю сказати. А ви дуже добре знаєте проблеми територіальних громад. Я собі дозволю сказати. Ви знаєте, все ж таки ми маємо почати перше з пакету економічних перетворень. Запрацює економіка, є вже тоді і відрахування туди, і сюди, і тоді. Не працює економіка, нема про що говорити, про якісь реформи. Нема грошей, нема, перепрошую, щастя. Це є зрозуміло. І світ нам перестане давати ті гроші, бо він же каже, що заробляєте самі на себе. Але якщо він і дає під щось, то тут же ще два, чи три, чи чотири перевіряючі, де ви їх тратите. І це теж правда. Це теж треба правда. Робити вчасно, бо Юрій дуже правильно сказав, що це питання безпеки. Якщо б ми провели децентралізацію в 2009 році, наприклад, з хорошою командою, до речі, то і люди, яких називали, це найкращі фахівці фактично, і Ткачук, і Ганушак, а ми цього не зробили. Але суспільство маємо... того не було готове. Чи може не було політичної волі? Це треба робити вчасно, але дійсно, якщо б ми провели децентралізацію, скажімо, на два роки раніше, очевидно, було б набагато менше напруги на сьогодні на Донбасі. Але я єдину про ту репліку, що хотів би по словах пана Богдана сказати, що все-таки я згоден з вами, економіка перш за все, так? Але справа в тому, що економіка, в тому числі місцева економіка, дуже залежить від того, а як адмінтерустрій облаштований і скільки податків залишається на місті. Воно одне друге чіпляє. Від цього залежить і соціальна сфера, і медична, і освітня. І ви тут праві. Але згодіться, зі мною не працює економіка, нема нічого. Згоден. Тобто, окей, нехай першими будуть закони, які регулюють економіку. Податкове законодавство, економіку. Все. Знаєте, цього тижня була ще одна резонансна заява від відомого політика. Я знову передаю слово Романові. Так, питання реформ в Україні взагалі останнім часом дедалі більше цікавить і міжнародну спільноту. Нещодавно медіа поширили доволі таку скандальну, цікаву і дивну заяву голови Ради Європи Хермана Ван Ромпея, тому пропоную переглянути сюжет. Голова Ради Європи Херман Ван Ромпей під час виступу в Паризькому інституті політичних досліджень заявив, що за час прийняття мінських домовленостей про припинення вогню вже зараз є понад 1000 загиблих. Я вже не називаю це припинення вогню, каже Ромпей. Потрібне комплексне рішення для України, щоб це була децентралізована або федералізована держава. Нагадаємо, за так звану розумну концепцію федералізації України вже виступав міністр економіки Німеччини Зігмар Габріель. Ви знаєте, тут дійсно треба говорити про те, що пан Ромпей, він же ж бельгієць. І для нього Волонія чи Фландрія – це не є небезпека. І ясно, що в нього зовсім інше розуміння федералізації, скажімо, як у Путіна. Бо якщо ми собі уявимо механізм, який зроблений в Росії, де все вирішує одна людина в Москві, звичайно, нам такої федералізації не потрібно, однозначно. Тому я думаю, що дійсно треба також інколи і критикувати європейців, бо для мене неприйнятна, скажімо, аналогія з Палестиною, яку там же в тому ж виступі навів Герман Ван Ромпей. Насправді тут треба віддати належне нашому президенту, який дуже чітко заявив у своєму виступі, ніякої федералізації. Так, ми йдемо шляхом децентралізації, шляхом дійсно адміністративної реформи, але ніякої федералізації. Тим більше по-російському. Гарна була заява Портнікова десь в соцмережах про те, що, в принципі, ніхто не говорить про те, що напали на унітарну державу. І я би хотів ще тут додати, ми всі забуваємо про один дуже важливий фактор. Фактор несиметричності інформації. Бо ми виходимо в наших ідеях, тому що ми розуміємо, що відбувається в Україні. Забуваючи, що основним, дуже часто джерелом на Заході є російська пропаганда і якщо вони тратять декілька разів більше грошей, ніж на все Євробачення, на пропаганду, на свої канали, то, відповідно, дуже часто ти отримуєш інформацію тільки з російських джерел. Особисто можу сказати, останній візит був в Лондоні, коли по роботі, і випадково включив Раді 20, російський канал, дуже об'єктивну інформацію про те, що відбувається в світі, за виключенням України. І ти за 5 хвилин так починаєш ненавидіти Україну, тільки тому, що... Наскільки багато яду і наскільки кваліфіковано воно було. Тому разом з тим нам треба чітко давати меседжі на Заході і піднімати суттєво, піднімати рівень дипломатичної роботи, міжнародної роботи і інформаційної роботи. У нас питання дуже просте. Ми на сьогодні не маємо по багатьох напрямках
навіть перекладу інформації на локальні мови, європейські мови, для того, щоб давати людям правильну інформацію, що у нас відбувається. Я би додав до цього з іншу сторону медалі. Французька партія отримує 40 мільйонів кредиту російсько-чеського першого банку. Марі Лі Пен, так, добре відома нам радикальний політик. Про це також треба дуже серйозно говорити, що насправді не тільки в інформацію, але й в політиків сьогодні інвестуються шалені гроші. І я провів своє розслідування з чехами. От президент Земан, так, який виступає нібито проти того, що в Україні йде війна. Я прочитав Ходорковського в Фейсбуку чи в Твіттері одну фразу, що Земан літає літаками пана Кельнера. Кельнер – це мільярдер, чеський мільярдер, який зробив бізнес в Росії, який відкрив і свій банк, і страхову компанію, Ельдорадо, магазини Ельдорадо, цілу мережу. І в результаті що ми маємо? Звичайно, що ця людина залежить від російської політики, звичайно, що вона надає послуги президенту. І от вам корупція, от до чого приводить елементарна річ, здається. Але насправді, наскільки важливо нам зробити так, щоб такі речі, як трапилися, скажімо, Земаном в Україні, не повторювалися. І разом з тим ми повинні дійсно серйозно подумати, як збудувати свою інформаційну відповідь, бо насправді ми поки що програємо. У нас, на жаль, немає каналів відповідних, у нас, на жаль, немає своїх бюро інформаційних за кордоном. І насправді ще дотепер, це вже дивно, але більшість зарубіжних журналістів все ж таки отримують інформацію з джерел російських, а не українських. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам вже, панове депутати, в яких комісіях ви будете працювати? Чи можливо, в яких комітетах? Так. Ну, я особисто маю декілька ідей, але насправді немає ніяких амбіцій. Ну, все-таки 40 років досвіду айтішником. Логічно було б, щоб я був в комітеті по IT і по зв'язку. З тих 40 років є 14 років великої енергетиці, тобто може бути і великої енергетиці. Але, направду, є настільки величезний об'єм роботи, що я абсолютно, в мене нема, знаєте, тої серії. От тобто я можу, ви можете долучитися до будь-якої робочої групи? Є стільки багато роботи, яку треба просто брати лопатою і копати, що авгії, конюшні такі великі, стільки є багато, що в мені особисто, от, абсолютно не принципово. Богдане Васильовичу, ви маєте якісь... Я подав заявку в бюджетний комітет. Зрозуміло, я людина бізнесу, я це розумію, як вони заробляються, я розумію, як гроші тратяться. І я розумію, що Галичина потребує коштів з державного бюджету у будь-якому напрямку. Чи це дороги, чи це освіта, чи це культура, чи я так розумію, бюджетний комітет – це ще й великі спокуси тепер перед вами буде. Так, це такий найбільш корупційний внутрішній комітет. Знаєте, за спокусами будемо говорити тоді, як буде збудована школа, дитячий садочок, відремонтована дорога, а тоді будуть спокуси. А поки це є, перепрошую, розмова. Мені спокуса є, якщо би зробилася дорога на Червоноград, так, а в кінці цієї дороги, початку, ми всі зібралися, перерізали стрічку і казали, що шановні виборці, от зроблено, шановні глядачі, зроблена дорога. Оце буде спокуса. Оце буде спокуса випити бокал вина в кінці зробленої дороги. А це буде спокуса. А є водій для цього? Я, ну, чекай. Маємо ще 5 хвилин, але маємо ще один непроговорений пункт із запланованого мною сценарію. Іване, ваша думка з приводу того, чи потрібні в уряді представники іноземці, працівники з інших країн? Я про це якраз подумав тоді, коли хтось з гостей сказав, з колег, що має знати мінімум дві мови, то так розумію, то нам треба тепер, щоб нас міністри знали українську мову насамперед, та, якщо це будуть запрошені. І це дуже правда. Якщо брати, для прикладу, країни, де прийшли реформи і вони прийшли успішно, тобто Грузія, для прикладу, і якщо ми запросимо когось з реформаторів з цієї країни, і напевно, що швидше за, аніж проти. Але знову ж таки, хтось колись сказав, чому ми не можемо взяти Україну і зробити за польським сценарієм, і у нас би ідеально вийшло все в кінці картинки. Не можемо, тому що ми не такі, в нас країна набагато більша, і в нас проблеми набагато зовсім інші. Тому чи зможуть вони змавпувати, якщо це буде калька, то ніякого результату не буде. Якщо це буде просто, все-таки це би мало бути не міністра, а якісь радники, або помічники, або заступники. Ну, це моя позиція. І знову ж таки, як вони зможуть вирішити проблематику українську, складно. Я якраз критично ставлюся до цієї ідеї, тому що насправді ми повинні розуміти, що люди, які прийдуть в Україну,
їм треба буде дуже довго вживатися в українські реалії. І це дуже складний процес і, до речі, непростий. Я пригадую початок 90-х років, коли створювалися в Верховній Раді так звані дорадчі ради, до яких входили видатні економісти, політологи з Британії, Франції, Німеччини, Сполучених Штатів Америки. Це були світила. І вони дійсно допомагали. Але вони радили, вони приїжджали там раз в місяць, вони будували проекти, плани. І це була досить потужна сила, яка зрештою давала якісь результати. Якщо говорити зараз про працевлаштування, це набагато складніший процес. Хоча я, звичайно, не можу заперечувати, що це хороша ідея, але знову ж таки, мені здається, що біда більше насправді в нас самих. У тому, що ми маємо таку політичну систему, в якій немає реально політичних партій, які будували блоки фахівців з різних проблем, там була б конкуренція всередині, були б пропозиції кадрові, немає у нас кадрового банку в Україні. І ми намагаємося, замість того, щоб будувати це в Україні, цей кадровий банк, ми намагаємося когось запрошувати. Давайте ставитися до українців, в першу чергу, відповідно. Я знаю і переконаний, що у нас є багато фахівців, які зможуть швидше зрозуміти ситуацію в Україні. Ви знаєте, в соцмережах люди пишуть... Це добре, є дискусія. Люди пишуть в інтернеті дуже багато, навіть про те, що це, можливо, і здача інтересів держави, і хтось прогнозує, що це можуть бути працівники навіть з сусідньої Росії в такий спосіб про країну. Ну, це я таке... Ну, кахабинки, це був хороший. Реформи потрібні. Але чи не виглядатиме ситуація так, що наші чиновники, наші владні мужі будуть сидіти збоку і спостерігати, як хтось приїде і наведе тут лад? Я хочу вам сказати, що президент це пояснив дуже чітко і коротко. Я хочу, щоб ці люди не були пов'язані з комуством, з братством і так далі, і так далі, і так далі. Тому це мають бути абсолютно нові люди з поглядом вперед. І я думаю, що цих людей, яких запрошують і вони дають згоду, то вони знають про стан. Тобто ви в цей сценарій вірите? Я вірю в цей сценарій. Пане Олексій, ви маєте? Я в продовження. Розумієте, одна з найбільших проблем, так, дивіться, чому не йдуть інвестиції? Інвестиції не йдуть, тому що корупція. Чому корупція? Тому що ми всі знаємо, що у нас з судами, що у нас з прокуратурою. І поставити туди тих самих людей, які всюди пов'язані, ми бачимо по останніх призначеннях генеральних прокурорів, розумієте, вроді би всі з Майдану, вроді би все, а нічого не робить. А толку нема? Толку нема, тому що дуже багато зав'язано. Тому в мене особисто розуміння того, що на тій позиції було абсолютно доречно взяти нормальних фахівців, безперечно, але з володінням українською мовою. Тому що є приклад Хорватії, коли запрошували якби хорватів або іноземних спеціалістів, а корупція була на рівні перекладачів. Так щоб ми не мали таких от речей, тому... Віталію, 30 секунд також на завершення. Коротко, важко. Я насправді мені теж вагаюся в тому, наскільки це буде добре чи зле. Мені, в принципі, десь більше, напевно, симпатизує ідея така, що іноземці могли би бути, власне, радниками, консультантами, але не тими людьми, які приймають кінцеве рішення. Дякую, повідомляю режисер, що час нашої розмови завершився. Я дуже вам дякую за участь в нашій програмі. Думаю, що ми проговорили все найважливіше, про що йшлося на цьому тижні. Чекаємо нових подій, обговоримо їх наступної п'ятниці в програмі «Політична шахівниця». Дякую за увагу. Дякую. Вітаю! Останні події з передової, особливості служби наших військових в зоні АТО, чергові перли російської пропаганди та яскраві докази кремлівського тероризму. Все це у сьогоднішньому випуску «Хроніки війни». Не перемикайтесь! За інформацією прес-центру антитерористичної операції, терористи 47 разів атакували позиції сил наших військових. Жодна з них не отримала успіху. За добу на території Донецької та Луганської областей зафіксовано 13 обстрілів населених пунктів. Героїчно тримають оборону і наші кіборги в Донецькому аеропорту. Ворог історично кидається на штурм цього стратегічного об'єкту, але кожен такий напад отримує гідну збройну відсіч. Також бойовики тричі робили спроби штурмувати укріплені позиції
евакуації наших військових поблизу населеного пункту Нікішино. Але внаслідок професійних дій українських воїнів ворог втік з поля бою. Від люті через неможливість розхитати оборону сил антитерористичної операції терористи гатять з усіх стволів по мирних містах та селах. Внаслідок цього 4 цивільні особи отримали поранення в Станиці Луганській. З метою захисту життя та здоров'я мирного населення від провокацій терористів українські сили здійснили за добу 29 вогневих ударів. Відзначились бойові розрахунки зенітників сил АТО. В одному з секторів відповідальності наших сил українські воїни вправними пострілами із ЗУ-23-2 позбавили зору повітряну розвідку терористів. При спробі польоту над нашими позиціями було збито безпілотний літальний апарат, ймовірно, виробництво Російської Федерації. За даними групи «Інформаційний спротив», загальна кількість обстрілів російсько-терористичними військами з початку так званого перемир'я перевищила 3,5 тисячі. За інформацією керівника групи Дмитра Тимчука, бойовики продовжують використовувати тактику кочівних вогневих засобів. А у смузі Вуглегірськ-Дебальцеве з'явилися так звані кочівні танки противника. Екіпажі здійснюють прихований вихід на вогневі позиції, 5-6 пострілів і різкий відхід під прикриттям мінометних і кулеметних розрахунків по позиціях українських військ. У районі Вуглегірська українські війська підбили один з таких танків, потім добили з гранатометів.